криво. Та чому, та чому? Ви мені обіцяли. Швидше! Гей! Один мій знайомий казав, що люстрація буває по-різному. Хтось бачить необхідність люструвати ті, хто раніше в комуністичній партії. Хтось хоче реєструвати всіх суддів, які були до цього. Хтось хоче реєструвати... Ви знаєте, Леонід Данилович дуже мудра людина. Я вам відкрию таємницю. У 2004 році я не підтримував Майдан. І зараз вважаю, що Леонід Кучма був найкращим президентом України. Тому, коли він каже, що це було зборище сьогоднішнє, коли листів, я йому вірю. І тепер затрольте мене. Оба, Кандіров, головний троль. Люблю рок-н-рол. Повідомляють наші друзі, на лівому березі поки що спокійно, основна активна активність ведеться на правому березі. В районі проспекта Перемоги посуваються невеликі групи дивних товаришів. Просто ходять по 5, по 10. Йдуть пішки від метро Політехнічний інститут в бік Петрофлотського мосту. Навіщо йдуть? Невідомо. Просто йдуть, не п'яні. Не спортивного вигляду, просто люди. Може їх не підвезли, десь висадили і сказали, йдіть пішки. Але це не наші. Ну скажіть, людина, ракетчик, створив один... Попадуйте! Хей! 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 Собі! Собі! Що ми разом?
Так, повідомляємо далі про нічний Київ. Не було виходу. Дякую. Тоді, коли Комункович став губернатором. У нього був тиск з боку Ахметова. Слава Україні! Тому слава Україні! Навіть сам Олег Данилович казав, що основна вина його – це те, що він дозволив Ахметову зробити свого прем'єра. Дивіться, одна дівчинка написала, теж з Єрусалима написала, каже, що давайте на собі якусь уявну надуємо жовто-блакитну кульку, що символізує силу духа, радість, життя і впевненості в собі. Відпускаємо кульку в небо. Кажуть, сидять сьогодні Ющенко з Кучмою за столом круглим. Дух, радість, впевненість. Ковчук веде. Ну, Пінукович виступив. Вже нікому нам не всі в афігі. І каже Кучма Ющенко. Ну що, Вітя? Все вдається. Посадили ми на круглому столі. Пішли. От пишуть з Єрусалима, нам такі всякі різні акції присилають. Фактично президенти вже, так і зрозуміли, чого їх кликали, чого не хотіли. Ми вже все сказали і не раз повторили наші владі. На них це був розводняк. Що ми стоїмо? Давайте це було очевидно. Зробимо мовчазний страйк. Може вони почують тишу. Не знаю, ну це от такі ваші пропозиції. Руслана, максимально використовуйте адмінресурс. А де я його візьму? Я хотів би сказати так. А, та тиск на всіх Кучма... Погодився на Ющенка. Не треба тиснути ні на кого. При організації Кучма відмовився здосувати силу. Це Черкаська область щось імпровізує. Так, було б непогано в неділю між Майданом та Чи вчинить так, як Кучма, президент Янукович? Плакати, які дозволять учасникам це того, питання риторичне. Тому зрозуміти, що на Майдані не їхні вороги. А знаєте, що я ще хочу спробувати? Ну, тут запитують, чи можливо Україна без президента. Знаєте, є ця хвиля така. Пам'ятаєте, так? А Україна була без президента. Небагато, але була. Ну, чи ми готові між серпнем 91-го року і груднем 91-го року. Ми були парламентською республікою без президента України. Ми робимо хвилю, наприклад, так? Це верховним особою в Україні був голова Верховної Ради. І президента в Україні не було. Є, наприклад, та наше улюблене слово. Давайте спробуємо, наскільки ми зараз можемо організуватися. Приготувалися? Від правої сторони, за моєю командою. 3, 2, 1. Хвиля! Ну, понеслося. І ще раз робимо так 3 рази. Скажіть, картинка є? Хвиля! О, а тепер, наприклад, ми не розуміємо, давайте по руці спробуємо, тому що ми всі одночасно піднімаємо руки. Я буду зараз спробувати рукою модерувати. 3, 2, 1. Хвиля! У мене пропозиція, давайте про Кучму більше не будемо говорити. Ще... І про Ющенка теж. Робити, і тоді буде організованіше. 3, 2, 1. Хвиля! Будемо говорити про нинішнього Вітю. Оце дуже мобілізує і дуже організовує. Я чао. Хотіла зрозуміти, для чого ці елементи прийоми. Як нам прийоми. Його в чао відправити? Тепер ми спробуємо зробити хвилю з від першого ряду туди до стели. Попробуємо зробити. Ми робили таке, це не важко. Попробуємо. Організовано. 3, 2, 1. Хвиля! Ця хвиля найкраще виходить. Ця хвиля найкраще виходить. Ще раз від себе. 3, 2, 1. Хвиля! Португалія, привіт. Ця хвиля найкраща, найкраща. А ми тут хвилю пускаємо. Ще елементи. Попробуємо, пропонують з ліхтариками таку саму хвилю попробувати, тому що ми піднімаємо руки, і вона якраз ліхтарі – це і наш символ. Ми його можемо... Повідомлення, свіже повідомлення. Як нам це? Від центру, добре, від сцени і туди до стели. З ліхтариками таке саме. 3, 2, 1, хвиля! Автобуси рухаються по трасі. По шосе надзвичайно. З Борисполя. Якщо ми це зробимо організовано, я думаю, з боку Борисполя і з... Але я знаєте, що попрошу? Тепер я попрошу, по шосе з боку Броварів. І попробували цю хвилю зробити. Тобто,
велика кількість автобусів. Прохання перевірити, друзі, які живуть в межах цих напрямках. Подивіться, будь ласка, вигляньте вікно, подивіться, чи в районі метро Харківської. Яка ситуація? Чи не рухаються колони автобусів? Все чудово. Я вважаю, що це надзвичайно. Тепер дивіться ще раз на мене. Ну, Кравчук взагалі цікава людина. Ми робимо живий ланцюг, то ми його як робимо? Ми беремо. Так вже сталося, що мені доводиться з ним спілкуватися. Або як? Беремо... Він достатньо цікава людина, як співбесідник, як людина, яка має непогану родицію, яка січе достатньо тонкі моменти. Так вам більше подобається, показуємо. Так, просто стояти. Але є деякі речі, які не розумію, що він говорить і що він робить. Так більше, як лава. Виходить правильно? Отак, чи то вік, чи багаторівнева лояльність, просто. Чи відточена здатність вивівати між крапельок під час дощу. Руки на плечі. Не знаю. І зробимо таке. Це називається, це унікальний момент, коли ми всі дуже будемо мобілізовані, і нічого нас ніхто нікуди не посуне, не порухає, і не буде ніяких речей. Як ми скоренько зорганізуємося, це нас буде мобілізувати. Це просто, я пробую, так, щоб відстовка. Розуміти якісь речі. Відстівка. От у нас є вже живий, як каже Азар. В разі чого, їх всіх ми всі у відстівку. Разом скріплені, і там хай бігають провокатори під ногами. Все, це наш буде сигнал, пароль, добре? В разі чого робимо ланцюг одразу і все. Дякую дуже. Так, які в нас далі? Вам подобаються такі речі для самоорганізації? Я не добре. Толя, я Віталій, я Олександра, я Віталій. Я дуже добре попрацюю над цим. Бо це якраз той момент, коли я можу використати ці речі, які завжди під час шоу робляться. Але тут вони будуть мати абсолютно інше значення. Але я вам хочу сказати, якщо Чикаго, щось, привіт. Ми зробимо такі елементи і то відео зніме, і буде виглядати так, сьогодні. Що Майдан організований дуже. Ви мене зрозуміли? Спасибі. Слава Україні! Відбулися консультації Руслан, Вашингтону, знаєш, хвилі, так а також посольством Сполучених Штатів з українським керівництвом. Майдан кілька разів бо донесено до ключових осіб в державі недопустимість силових рішень, а також силових сценарію. Черговий раз іноземні дипломати отримали запевнення в тому, що все буде гаразд. Янукович мені заявив про те, що не буде застосовувати силу. Але так вже сталося, що для більшості слова «не застосовувати сили» також до нього підходити там з боку президента викликає не те, що запитання, але вже навіть острах, що щось може бути. Так, Юра, подивися, будь ласка, бо є інформація про те, що рухається колона з 10 більше автобусів. Напрямок Бровари. Андрій Ясачук. Зустрічайте, хто нас прийшов пів четверту ранку, так гарно прийшов. Доброї ночі, Майдан! Ви знаєте, я хотів сказати зразу декілька речей. Перше, це, по-перше, завжди мріяв. Слава Україні! Дякую. Друге, це те, що Руслана дуже багато проводить часу і дійсно дуже багато. Я дуже хотів, щоб ми зараз... Тому що Детройт, мало з вами. Хто ці речі говорить, сказати Короче, дякую. Що зараз іде хвиля Євромайданів на підтримку України по містах Сполучених Штатів. Дякую! Чикаго, Сан-Франциско, Нью-Орлеан, Нью-Йорк, Вашингтон, Бостон. Можна сказати таке дякую, чесне слово. Тому всім вам дякую і все, добре? Ну, що ж, і третє, що я хотів сказати, в мене Янек, є це пісня, наша зірка, зірка спільного бачення. Аня, і, Аня і Янек, найкращі ведучі за всю історію трансляції, яка була до цього часу спільного бачення. Комфортно співати цю пісню. В ній головні слова і пісня називається «До перемоги». Детройт, привіт! І ми разом дякуємо, що ви з нами. До перемоги! Ми працюємо для вас також. До перемоги! Давайте порепетуємо. Перемоги! До перемоги! До перемоги! Поїхали! Дуже гарна тема. До перемоги! До перемоги! Знаєте, стосовно, дійсно, цей час прийшов. І об'єднав неті разом з мільйонами життів.
прийде той день, коли зісняться мрії тих, хто цей шлях пройти зуміє. Ви чуєте цю пісню? Прийде той день. І оживуть майдани. І оживуть майдани. У кожному з нас. У кожному з нас. І тут ми почуємо не раз. І разом. Лідери народжуються тут на Майдані. До перемоги. До нас підходяться нові друзі. Сотні торі. Привіт. Що збудували віра. Тисяч палаючих сердець. Я веду трансляцію. Детройт, дякую. Дякую, Детройт. І нехай світ побачить увесь. 10 грудня я був в ніч штурму, другого штурму. І тоді все. Тобто я стояв біля камери. Вони згасли вогонь у наші серця. Кілінтон. Стрибаймо. До перемоги, до перемоги, до перемоги. Я хочу сказати про лідерів. Ви знаєте, поки що, можливо, ми не бачимо цих лідерів. Яскраво. Однак на Майдані твориться така самоорганізація. Твориться такий егрегор, такий креатив, що ці лідери проявляться. Появляться наші нові мислителі, які здорово створюють підвал нового ладу. З'являться ті лідери, які змогли організувати самоорганізацію по захисту Майдану. Вони стають міністрами оборони. Люди, які могли зробити економіку Майдану, і вони поведуть економіку України. Люди, які змогли організувати довіру, коло довіри. Люди, які змогли організувати взаємодію церков тут на Майдані. Вони створюють об'єднаний патріархат. До перемоги, до перемоги, до перемоги. До перемоги. Є-є! О, Житомир під'їхав. До перемоги, до перемоги. Стоїмо Майдан. Детройт, я вас люблю. Філадельфія, Філадельфія, ми з вами. Разом. Ви знаєте, разом, якщо під час я це відчув штурм, нещодавній штурм, ніч на 11-те, ніхто. Це були сестри католики. Дякую, Україна, дякую, Майдан, ще одна пісенька. Друзі, вона тут достатньо щира співпраця, намагання в молитовній єдності об'єднати і церков, і братство. Дуже багато, дуже багато братств, які об'єднують мирян, але активних мирян церков. Цілі громади церковні приїжджають сюди підтримувати нас. Торонто. Неділю о 3-й годині. Майдан у центрі Торонто відбудеться неділю о 3-й годині. Торонто, я з вами. Спільне бачення з вами. Можливо, ми спробуємо влаштувати телеміст з Торонто. Повідомте, напишіть, будь ласка, наш емейл. Ми спробуємо це технічно зробити. Another hero, another man is crying.
Да, скажу анекдот. Ви знаєте? Тут бачили декого з тих, хто свій час перебіг від Помаранчевих до Януковича. Ну, вони знову перебігають сюди. Дякую, дякую, Детройт. Повідомляю, що Виводський проспект автобусів не видно. Прекрасно. Ви знаєте, дуже багато інформаційного шуму. З'являється інформація, про така не підтверджується. Нам пишуть багато, сотні абонентів, які пишуть про якісь події чи якусь інформацію. Частину інформації ми довіряємо, частину інформації перепровіряємо, а частина відкидається. Ви бачили, що наші журналісти спільнобачення ходять в касках. І коли їх запитують, чому, вони відповідають, що ми знаходимося на інформаційній війні. Інформаційна війна ведеться достатньо потужно проти нас. В тому числі і дезінформація. BigHappy.ua, дякую, дякую. Броварський проспект пустий, автобусів не видно. Найкраще про Євгена Руслана. Руслан – громадський сектор. Богдана Бабич. Та багато інших активістів. Коробій, звичайно, теж. Стосовно охорони, стосовно організації роботи Майдану. Так, ми можемо зробити трансляцію з Торонто, якщо це буде по скайпу або через Ustream. Напишіть, будь ласка, нам на емейл, ми спробуємо з вами зв'язатися і організувати.